Друзі, всім привіт! Починаю зйомки свого влогу. Я на роботі, займаюся в'язанням. Погодка в нас похмура, прохолодна. Сьогодні вже ми так тепліше одяглися, але це, знаєте, навіть і краще, бо спонукає до в'язання. Я тут облюбувала містечко собі, тут мені видно, не потрібно вмикати світла. То сижу, в'яжу. Чим займаюся? В'яжу маніжку для спільника, зігрій мою душу. Одну, це тільки в мене перша, пробна, вже закінчую її. І завдання на завтра – намотати мені ще пряжі, щоб в'язати іншу. Що в мене виходить? Я вже вам говорила, суміш двох пряж – Alizela на Gold 800 Mix і твіду. Коричневого. Після прання воно розпушиться, буде нереально тепле, гарне полотно. Ось що в мене залишається від мого намоту, що я намотала. Хотіла, звісно, довшу зробити, трішки попереду, але вже яка буде. В принципі, довжина тут гарна, я робила трішки з запасом, не по розмірах, бо знаю, що твіт трішки підсяде. Оце ще пару рядочків, буде в мене перша річ. Я вчора взяла на роботу ще оцей шнур, не взяла, а залишила тут. І вчора взяла той більший моток, коли знімала влог рукодільний, показувала вам. Хочу почати килимок спальню зв'язати. Ну, поки це відміняється, килимок на сьогодні. Зараз я планую, у мене ще ж є робота тут, ви не думайте, я без роботи не сидітиму. В мене є ковтинка моя з бавовни, мабуть, я її на вулиці не вдасться вже в ній походити, а як десь в приміщенні, чи як вдома гості прийдуть, то, в принципі, можна буде її одягти, або вже буде готовий, в мене готова одежинка на новий сезон, бо якось збираюся, ніби в'яжеш, а кинешся. Нема чого одягнути. Або, в принципі, є те, що тобі не подобається. То подобається, бо виріс, або не актуально, або хочеться чогось новенького. Якось надихнувся новою пряжею. Ну, таке в мене є. В мене вже ходять думки про осіннє в'язання. Як похолодало, вже хочеться. Потрібно мені... Я вже вчора зв'язала мікс. Планувала його в'язати. Зв'язала я один, потім не сподобалось мені, я в якомусь влозі говорила. Зв'язала тепер інший і думаю, що в цьому влозі я вам покажу свій мікс. Бо задумок багато, планів багато і не знаю, з чого починати першим. Хочу, мені конче необхідно буде джемпер якийсь новенький, гарненький. Хочу джемпер з косичками. Швидше за все, це він буде жовтого кольору, у мене там пряжа, здається, чи меринос, чи кашемір, вже я не пам'ятаю. То буде точно жовтенький светрик один на міжсезон мені потрібен. Ще обов'язково мені потрібно з високою горловиною светр із пряжі на колор перу. Обов'язково потрібен такий подовжений під лосинки чи під джинси скіні, щоб високий комірець був, щоб було в ньому тепло. Оце такі дві конче необхідні речі, які мені потрібні будуть, то будемо в'язати. Ще в мене ж кардигани не подов'язувані, ну все поступово буде в'язатися, завершуватися і починатися. Такі мої, дівчатка, рукодільно-в'язальні справи. Ще у мене 2 години дня. Є в мене часу 2 годинки на в'язання. Зараз я завершую свою маніжку і просуваю трішки свою сукню. Так, щодо сукні, вже потрібно діставати із консервації, відкурковувати мою сукню, яку я в'язала на осінь, але вже не в'яжу, то треба діставати вже цю сукню і починати в'язати, бо саме скоро на неї буде час. Пальто в мене є бежеве і така ковтинка, сукня бежево така сіра, ну класний колір, звісно, і просто проста,
починати треба її в'язати. Але спочатку, дівчатка, справи такі нагальніші. Потрібно утеплити хлопців. То сьогодні, прийшовши додому, буду шукати нову пряжу на маніжки. Я вже замовила, говорила вам, Аліза Альпака Роял. Посилка ще не прийшла, то як прийде, буду в'язати з неї. Я поки що попідбирала всі свої залишки, потрібно їх вив'язати. Є там Алізелена Култ 800 сірого кольору, потрібно пошукати до неї підмот. У мене її майже моток, або можна навіть у дві нитки взяти і зв'язати, буде нормально. Вона гарно розпушується. Навіть в мене такий є лайфхак, коли пряжі маловато, я Alizelana Gold 800 в'яжу на більших трішки спицях і потім кидаю у пральну машинку віджим 800, режим 40. І вона так гарно, трішки так, знаєте, розпушується, не підсідає, якось так вона забиваються оці дірочки, отвори. І думаю, що для маніжки буде саме те. Це поки говорила, згадала. Сіренька, світло-сіро, сіро такий сіро-бежевий меланж. Це, мої хороші, приступаю до рукоділля я далі, бо часу обмаль. Не знаю, чи вдома вдасться мені сьогодні щось зв'язати. В планах то є, але побачимо. Вітаю вас у новому дні. Новий день і новий процес. Всі наші в'язання цього тижня дівчатками, що в'яжуть хлопцям маніжки, тільки з маніжками. Почала другу маніжку. Пряжа в мене шкарпеткова, товстенька. Буду в'язати з неї. Гарно підходить колір, такий зелений меланж. В'яжеться гарно, пряжа пружини, дуже мені подобається. Облюбувала собі містечко, тут мені гарно видно. І сижу, в'яжу, працюю над процесом. Такий гарний вже період, трішки похолодало, то в'яжеться добре. Захотілося повишивати. Тут мені залишилось небагато вишити оцим коричневим кольором. І, в принципі, в мене буде оця квітка шипшини готова. Програма максимум мені на сьогодні вишити є ці листочки. Не знаю, як вдало в мене пройде цей процес, бо часу обмаль. Хотілося б, звісно, перейти до вишивання цієї троянди. Тут кольори вже більш такі яскравіші. Ну, трішки не така монотонна робота, бо тут у мене три кольори оцього, ну, я б назвала колір тауп. Тут на вишивці погано видно, але трішки не доїдає так. Дуже багато одного кольору для вишивки. Ну, то не біда. Головне, щоб вийшла гарна робота. Все, не витрачаю часу на балачки. А приступаю до вишивання. Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже четвер. І що у мене по плану? Вчора мені вдалося дов'язати маніжку, вибрати і ось скільки прив'язати резиночку другої. Пряжа класна, пружинить, в'яжеться гарно, то, в принципі, трішки вчора я встигла пов'язати ще й іншої. Перша маніжка теж дуже гарна, розпушилася, петелечки розрівнялися, ну про це буде в тематичному відео. А сьогодні я просто знімаю таку нарізочку мого влогу, мої рукодільні процеси, мої плани, як проходять мої дні з рукоділлям. Ну що, покажу вам, що я планую сьогодні робити. Готуємося до роботи, але спочатку ранкова кава. Сьогодні у мене ось така кава від 25 Coffee Roasters. Мені приїхала ще одна кава і смаколик. Я вам це покажу вдома. Можливо, комусь буде доречно. То зараз я п'ю каву з цукерочками і приступаю до роботи. У мене сьогодні по плану почати в'язати килимок, спробувати підібрати для нього гачки.
і почати в'язати. Ще в мене ось такий невеличкий моточок пряжі. Тут в мене мікс двох пряжей, дві ниточки одної пряжі, меринос. А одна ниточка, дівчатка, я не знаю, колір підходить. Здається, це бавовна з чимось. Я додала її сюди. В принципі, вони, як то кажуть, не покусаються, подружаться. Хочу зв'язати маленький прив'яз, подивитися, як лягає візерунок. Не візерунок, просто зараз зв'яжу лицеву. Резиночку і лицеву гладь. В принципі, мені потрібно вищитати резинку, вирахувати. От і все. Є в мене нова ідея на осінньо-зимове в'язання. Хочу собі новий джемперок ажурний. Пряжу купувати не хотіла, використовую свої запаси, подарунки. То змотала ось такий мікс, і моє завдання зв'язати невеличкий прив'яз, щоб мати уявлення, що да як. Ну, поки починати не буду, того що. У мене ще спільники, зараз не до нових робіт. Ось так от, дівчатка, мій день починається. На роботі приступаю до роботи. Буду займатися рукоділлям і торгівлею, скажімо так. Як там воно вийде, але на сьогодні плани такі грандіозні, гарно попрацювати. Погодка в нас гарна, сонечко. Але не дуже жарко, в принципі, комфортно. Всім гарного робочого продуктивного дня. Ще зустрінемось. Так, плани швидко змінюються. Поки що не буде ніяких зразочків. Швидко-швидко потрібні маніжки ще. То зараз, не витрачаючи часу, працюю над вив'язуванням маніжками. Маніжок – це дуже важливо в наш час. То дівчаточка, працюю. Добігає кінця робочий день. Що ж мені вдалося? Трішки я не виконала плану, але сьогодні, я думаю, маніжка буде готова. Ось на такій стадії. В мене цей виріб. Мені залишилося, мабуть, сантиметрів 2 прив'язати регланних ліній, закрити плечові шви і спинку і просувати перед. Ну, цим я займуся вдома. Забираю зараз додому цей процес і буду в'язати. Пряжа подобається. Гарно вона тримає резинку, така ніби аж пружинить. В'яжу лицевою гладдю, щоб швиденько. Пряжа в мене трішки є, але я думаю, що мені якраз моток і піде на виконання цієї маніжки. Я думала, у мене буде більший залишок, але ні. Зараз ми подивимося, скільки тут у нас. 75 вовна, 25 поліамід. Пряжа взагалі не колиться. Цю пряжу мені дарували. Я вирішила її використати на благодійність, бо в мене моточок. Ось така. Красива. Вона ніби такий меланж. Після прання я уявляю, яка це буде краса, дівчатка. 200 метрів 100 грам, бо шукаю метраж. Ось, краса, ну неправильно передається, бо в мене вже темно. Ну як, не темно тут, темно. Ну отакий десь він є, трішки зеленіший, яскравіший. Ось так от, дівчаточка. Таке моє в'язаннячко. Ну, сьогодні закінчу, щоб в мене вже була маніжка готова. Відкладаю всі процеси, відкладаю свої недов'язи, коли зв'яжуться. Спочатку нам потрібно виконати цей запит від хлопців. І Наталка дала клич. Всі, хто зможе, то в'яжемо. Купила сьогодні обліпихи, то займаюся нею. У мене тут літрова банка обліпихи і 700-грамова цукру. Перебрала і зараз блендерю. Взагалі потрібно сюди б ще апельсинчик, але я не знайшла в нас, то в мене буде просто. І поставлю в холодильник, бо в морозилці місця немає. Ось так я заготовлюю. Ті роки
Я морозила її ціленькою, то уклав чашці, додавала лимон чи апельсин, і смачний чай був. Зараз вирішила спробувати так. Сезон обліпихи розпочався, я її обожнюю вже. Наїлася з цукром, така смачна. Приготувала собі коктейль, теплий, ну теплий чай обліпиховий. І додала сюди льоду і трубочка. І буду смакувати. Смачного мені. Буду напитуватися ще вітамінами. Маніжка дов'язана. Готується до прання, а я шукаю ще б що зв'язати. Знайшла Alize ось таку Superlana Crochet. Тут метраж. Зараз ми знайдемо. 570 метрів. В мене її ось скільки я брала на підмот, хотіла в'язати з букле якийсь виріб собі. Ось така в мене пряжа Alize Tick Superlana Crochet. В мене є моточок змотаний в 4 нитки. Швидше за все я буду в'язати в 4 нитки, щоб таке міцніше було полотно. Ось що в мене є по цій пряжі. І ще ось такий моточок. Це сюди. Далі ось така ворожа пряжа в залишках. Тут в мене напіввовна. 100 грам 392 метрів. Ну, тут початий моточок. Використаю весь на маніжку, можливо, зроблю довший перед. І ось така пряжа Alize Lana Gold 800 сірого кольору. Ну, його я не знаю. Мабуть, нитки в 3 потрібно в'язати, не в 2, це точно. І знайшла свої спиці. Я їх шукала на маніжки, але, виявляється, я в'язала зразочок. І ось мої спиці Mintful, чи Mantful, як правильно, не знаю, від Knitpro Trosik 40. Якраз вони гарно підходять для в'язання по кругу, то цю пряжу я буду в'язати на них. Так поки що думаю. Ось такий в мене фронт роботи. Познаходила пряжу, вив'яжу ці залишки, поки мені їде пряжа спеціально, я замовила Alize Alpaca Royal, здається, зеленого кольору. Ну, я вам думаю, що в цьому влозі я вам покажу її, бо повинна на днях прийти. Так що зараз я готую пряжу на наступну маніжку і приступаю до роботи. Доброго ранку! Сьогодні вже п'ятниця, як швидко плине час, в нас така гарна погода. Сонечко, тепло. Я прийшла на роботу і займаюся рукоділлям. Що ж я тут витворяю? Почала в'язати маніжку. Але дивлюсь, дуже ниточка затонка і довго я буду в'язати. Мені потрібно швидко-швидко дати результат, але ниточка тоненька. Пішла я шукати, що в мене тут є в підмотах. Ну, тут склад основної нитки 50% вовна, 50% акрилу, 100 грам 392 метра. Вона ніби здається так пухленькою, а як починаєш в'язати, ну зовсім тоненька. Що в мене на роботі було з підмоту? Я знайшла картопу крістал. Зараз буду пробувати. Звісно, воно не дуже такий підходящий колір. Але, ну, що робити? Буде меланж. Мені потрібно вив'язати цю ниточку і цієї залишки. Я думаю, мені вистачить на маніжку. Сходила в Аврору. Думала, в Аврорі вже є пряжа, але пряжі в Аврорі ще немає, ще не виставили. Було б ідеально підмотати сюди мотанку. Там була мотанка такого кольору і світліша. Але, ну, пряжі ще не виставили і немає. Мотанка там акрил, в принципі, було б нормально. Тут напівакрил. Але, мені потрібно не гаяти часу в'язати, хоча в мене, правда, і вдома нема ніякого підмота сірого. Не буду витрачати час, можна пов'язати було б сукню, але тут кожна хвилина на вагу золота і дов'язуєш, в'яжеш
маніжки. Бо потрібно дуже-дуже. Тож побажайте мене успіху. Зараз я розпущу це все, наберу вже в дві ниточки і буду в'язати. Можливо, не розпускати. Не знаю, можливо, і не буду розпускати. Якось жаль, робота зроблена. Зараз підміксую і буду працювати. Наш сніданок сьогодні, сніданок вихідного дня. Ми сьогодні з сином вдвох то приготували ось такі булочки. Купила сирні такі булочки. Зараз відстане сир, бо тільки-тільки приготувалися. Розрізала майонез, ковбаса, сир і посередині огірочок, щоб не припікся. І в гриль. Будемо зараз смакувати з кавою. Такий лайтовий сніданок. Моє замовлення в компанії 25 Coffee Roasters. Я собі замовила бразильську каву Сан-Пауло. Кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Кислинка 2 з 5, гірчинка 3 з 5. Люблю такі м'які сорти шоколаду. Ось сайт, на якому я замовляла. Вищий гатунок, кава промелена, мені промололи її. Менеджер зв'язався і запитав, яку я хочу, чи в зернах, чи промелену. Мені промололи, п'ю за чай в чашці, то помел у мене для чашки. Ще я замовила собі ось такий смаколик, крем-мед, лимон і імбир. Дуже доречно. Зараз, бачите, ми вже так смакуємо його, бо трішки були поболіли. Дуже доречно в період таких захворювань респіраторних. Тут мед натуральний квітковий, кремовий, потім мед сублімований, а лимон сублімований натуральний 2%, імбир сушений. І все так воно перемішано, ну відчувається кислинка і імбир в цьому медові. Дуже смачно ми його... Як болить горло, розсмоктуємо на ніч. То мені подобається. Такі новинки, такі смаколики. На цьому сайті є і какао. Ми брали вже какао. Дуже смачне. То до того всього, до кав, какао і чаїв ще є ось такі різні смаколики. Сьогодні вже субота. Що мені вдалося? Вдалося мало за п'ятницю і за суботу, бо на роботі є робота. Якось так, дівчатка, зміксувала я ці дві пряжі, ну як буде, та й буде. В принципі, виходить непогано, мені подобається. Після прання буде ще краще. Сьогодні візьму додому і сьогодні пов'яжу. Завтра церковне свято, перша причиста, по-старому. Ми і по-старому, і по-новому іноді святкуємо. Так що в'язати не буду. Ну, але сьогодні щось пов'яжу і вже буде результат. Трішки пушечок тут присутній. Ну, в принципі, я її зліпила з того, що було. І залишки використаються, і буде гарна річ. Забігала в Аврору, там зараз акція на ось такий бальзам для губ Гімалая Хербал. Гімалая Хербал. Зволожуючий з маслом какао-бобів. Я б ще, можливо, не купила, там були тільки какао-боби, то я взяла, бо знаю, що масло какао має гарні такі властивості зволожувати губи. Я колись давно купувала всю лінійку в Avon є з маслом какао-бобів. Там і лосьон для тіла, крем для рук, для ніг. От саме він дуже гарно зволошував і живив руки. То взяла собі ось такий бальзамчик, 29 гривень. Саме фірмовий, бо в Аврорі бувають і не дуже такі якісні товари, але дуже багато є оригінальних класних речей. От я собі
такий придбала. Спробую, обов'язково поділюся з вами, бо скоро вже осінь, зима, то потрібно буде губки свої берегти. Ну що, мої любі друзі, на цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому рукодільно-життєвому епізоді. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою, не хворіти, щоб у вас все було добре. Дякую, що ви зі мною. До скорих та нових зустрічей. До побачення, мої любі.